Це яблуневий сад. Як ви думаєте, де це? Це в Україні, на Вінниччині. Сьогодні ми розкажемо історію про те, як Ігор Тимофєєв разом з партнерами створив новий унікальний яблуневий сад за італійськими технологіями. І тепер українське яблуко експортується до 18 країн світу. Ігор, ви займаєтесь садівництвом з 2008 року. Да. З чого ви починали? Ну, з шишок. Коли шишки набивають, коли вчаться робити. Коли ми пробували, починали з традиційної технології. Посадили сад, побачили, що немає того результату, який ми хотіли би. Почали вивчати світовий, європейський, навіть американський досвід саме вирощування яблук. Ну і в результаті створили те, що ви бачите. Це сума праці двох італійських компаній, однієї австрійської, однієї ізраїльської та багато-багато праці українських рук. Дві італійські компанії – це одна, яка професійно вирощує саджанці та здійснює консалтинг. Друга італійська компанія, яка проєктує та постачає нам шпалерну систему, на якій все тримається. Австрійська компанія, яка розробляє градобійний захист. Це сітка, яку ми бачимо, щоб все це скомпонувати в одному саду. Ізраїльська компанія, яка проєктує та постачає системи крапельного поливу. Для того, щоб вивчити передові технології, куди ви звернули свій погляд? Де ви дізналися, вивчали сучасні технології? Звернулися до лідерів. Лідери – це Італія та Нідерланди. Та врешті-решт обрали італійський розсадник. Мабуть, кілька років підряд їздили. Нам показували ті сади, до яких вони продавали саджанці та консультували, наприклад, по Італії. Сад, який посадили минулого року, 2-3 тому, до 8. І нас буквально за ручку возили по всій Італії до фермерів і показували ті сади. Так можна було бачити, що ось цьому саду 8 років, цьому 6. Тобто ти бачиш, яким буде твій сад, якщо ти будеш все так само робити, як твій сад буде виглядати через стільки років. Багато спілкування з фермерами італійськими та голландськими. Вони, до речі, не приховують будь-яку інформацію. Все, що ти питаєш, як краще зробити це чи це, всі залюбки тобі порадять. І коли я в голландського фермера запитав, а як це ви так просто розкриваєте всі професійні секрети? Він каже, а ми зацікавлені, щоб у всіх було все дуже якісне. Дуже якісне яблуко. Якщо воно якісне, воно дороге. Якщо воно у всіх буде дороге, то врешті-решт у нас, всі ми фермери, будемо дорожче продавати наші яблука. Ніхто не буде демпінгувати якоюсь більш низькою якістю. Я це тоді запам'ятав і також намагаюся дотримуватися цього правила і досі. Я так розумію, ваші італійські партнери також допомагають вам в плані консалтингу, допомагають вам освоїти ці нові технології, щоб вони прижилися в Україні. Наскільки це важливо для вас? Консалтинг дуже важливий, тому що вся ця інформація та технології, вони постійно оновлюються. І це дуже важливо отримувати ці технології з перших європейських рук. Тому що там все ж таки епіцентр технології вирощування яблук. Зараз мова йде про яблука. І нашим контрактом передбачено не лише те, що ми придбали саджанці та про нас забули. Вони нас супроводжують, за ручку ведуть все життя саду. Це дуже важливо. Перед сезоном ми зустрічаємося, пишемо приблизну схему захисту, добрив, як це приблизно буде. На підставі цього ми закуповуємо препарати. Потім, якщо є необхідність, вони приїжджають, оглядають безпосередньо сад. Якщо гострої необхідності немає, я можу зателефонувати, задати будь-які, практично будь-які питання та одержати відповіді на них.
Тут головне, щоб ви розуміли, що таке професійний консалтинг. Це не коли тебе з ложечки годують і кажуть «роби те, роби це». Ти повинен задавати питання, ти повинен задавати вірні питання. В моїй практиці було це кілька років тому. Один рік щось не виходить, наступний рік щось не виходить. Я в італійських партнерів питаю, а як от мені вирішити цю проблему? Вони кажуть, а що ж ти одразу не сказав? Це дуже просто вирішується, ось так і так. Тобто треба ставити вірні питання, щоб одержати вірні відповіді. Переважно намагаємося працювати з трейдерами, тому що кожен має робити свою справу. Трейдер просуває, відвідує виставки, шукає ринки збуту. Ми повинні займатися вирощуванням яблук. Наша ключова місія полягає в тому, щоб забезпечити доступ дрібного українського виробника на полицю супермаркетів у світі. Тому що самостійно дрібний виробник, який має невеликі обсяги продукції, не в змозі забезпечити стабільне постачання. А саме стабільність постачання є ключовою вимогою у будь-якого покупця на глобальному ринку. Тому що в Україні яблуко росте всього лише кілька місяців і продається потім ще кілька місяців. А полиця в супермаркеті має бути заповненою протягом кожного дня, протягом всього календарного року. Ключова особливість агрокомплексу Вінниччина полягає в тому, що це виробник, який чітко розуміє, що таке якість. Він чітко розуміє, як потрібно працювати із експортними поставками. Він чітко розуміє, що контракт потрібно виконувати, якщо ти під нього підписався. Якщо контрактом про постачання фруктів передбачено, що ти маєш стабільно щотижня робити дві чи три поставки, він це виконує. Тому в цьому полягає ключова особливість агрокомплексу Вінниччина. По-друге, це те, що виробник дуже свідомо і відповідально ставиться до поняття якість. Якість – це той параметр, який на глобальному ринку ніколи не обговорюється. Він стабільний, враховуючи виключну стабільну якість агрокомплексу Вінниччина, ми залюбки пропонуємо ці яблука до всім нашим клієнтам, які розташовані у 18 країнах. Сьогодні компанія експортує яблука агрокомплексу Вінниччина і до Африки, і до країн Близького Сходу, і до Південного Східної Азії. За час нашої роботи в нас не було випадків повернення товару, не було випадків якихось санкцій з боку покупців. І, звичайно, це все завдяки цьому і будуються стабільні відносини, коли всі ланки цього ланцюга розуміють, що таке якість. Кожен зацікавлений в тому, щоб досягати цієї якості. І, звичайно, покупці завжди раді отримати прогнозований продукт. Виробники намагаються вийти на експорт, але стикаються з проблемою, що їхня продукція недостатньо відповідає світовим стандартам, світовим нормам якості. Що таке якість яблук і як вам вдалося досягнути таких показників? Щоб задовольнити покупця, надати йому те, що він хоче, слід на 100% виконувати умови контракту. Він у контракті прописує якраз ту якість, про яку ми говоримо. Він каже, що яблука повинні бути рівномірного кольору, навіть рівномірного відтінку, однакового розміру, однакової ваги, без внутрішніх та зовнішніх пошкоджень, тобто не лише помітні дефекти, а щоб не було і прихованих дефектів. Приховані дефекти – це щось там, щось всередині в насіннєвій коробиці, щоб кожне яблуко було правильної форми, щоб воно було не пошкоджене під час збирання. Можна цілий рік працювати і просто пошкодити під час збирання. При необережній, недбалій роботі з цим яблуком. Неакуратному обращенні з цим яблуком. Нужно правильно хранити, щоб... Потрібно правильно зберігати, щоб брікс був правильний і відповідний, брікс, щоб відповідав умовам контракту, щільність, щоб яблуко було тверде та, звичайно, смачне і красиве.
Як виростити справжній англійський газон? Напевно, знаєте, так? Справжній англійський газон відомий у всьому світі. Він каже: ой, це дуже просто. Потрібно спочатку зарати землю, потім посіяти траву, прикатати її, а потім поливати 15-20 років. Дуже просто. І тоді у вас буде справжній англійський газон. Так, і з яблуками. Виконуй технологію. Треба дуже багато працювати, виконувати технологію, дотримуватися технології, і тоді маємо такий результат. Деякі сорти дають врожай у рік посадки. Навесні посадили, восени зібрали приблизно 2 тонни на гектар. Але, як правило, всі сорти через рік. Навесні посадив, наступного року збираєш з гектара приблизно 10 тонн. Врожайність садів – дуже відносне питання. В цьому саду, в наших садах, за бажанням можна збирати 70, 80, 90, 100 тонн. Я в Нідерландах бачив сади, де 120 тонн на гектарі. До речі, врожайність дуже легко розрахувати. Ми знаємо вагу, середню вагу яблука. Якщо не знаємо, можна його зняти, зважити, порахувати кількість яблук, помножити на кількість дерев, вона є постійною на гектарі. Це й буде врожайність. Тому врожайність дуже легко розраховується в будь-яку пору року. Врожайність регулюєш у залежності від якості, від того, що ти хочеш. Якщо ти хочеш більш велике яблуко, то треба зменшити їхню кількість. Якщо ти завжди збільшуєш врожайність, втрачаєш у якості. За розміром, за кольором і тому подібне. По кожному сорту, по кожному саду можна це регулювати. Ось цей сорт повинен у нас цього року чи наступного року, ми хочемо з нього стільки-то зібрати. Ми його там більше проріджуємо чи менше проріджуємо. Інший сорт іншим чином. Тому, коли кажуть, яку можна максимальну врожайність, тут не женешся за максимальною врожайністю, а маєш на меті максимальну якість при задовільній врожайності. У нашому саду задовільна врожайність – це 60-65 тонн на гектарі. І так прогнозується кількість потрібних тобі контейнерів, робочих під час збирання. Контейнеров, які тобі потрібні, робочих на уборку. Скільки разом з вами працює в цьому саду? Коли йде уборка. Під час збирання в нас яблука збирають 50 осіб, плюс-мінус кілька осіб. Це, як правило, одні й ті самі люди, які кожного року приходять сюди на збирання, які знають, що від них потрібно, як вони повинні працювати, що яблука потрібно збирати акуратно. Багато з них ці самі яблука потім будуть пакувати взимку. І вони знають, що чим акуратніше вони зібрали яблука, тим їм вже буде легше його потім пакувати, сортувати. А так постійних, без тих, кого залучаємо під час збирання, це приблизно 45 осіб. Порядка 45 чоловік. Тобто разом? Це з адмінперсоналом? Це разом з адмінперсоналом, з тими, хто влітку працює в саду, з тими, хто готує техніку до наступного збирання. Техніку до наступного збирання потрібно готувати цілий рік. Такого немає, що зараз почекаємо і от почнемо. За місяць ми підготуємося до збирання. Ні, готувати її до збирання потрібно цілий рік. І холодильне обладнання, і сортувальну машину. Тобто цілий рік ми готуємося до збирання. Збирання – це як наступ. Це займає всього 2,5 місяці часу, але це практично кожен день роботи. Іноді, але рідко, бувають вихідні, тому що треба погоду. Якщо є погода, цим треба скористатися, затягувати не можна, є терміни визрівання. Скажіть, а які були перешкоди для реалізації цього проєкту? Потрібно було повірити, в технологію повірити, в себе повірити потрібно було. Наприклад, сьогодні маємо 240 тисяч дерев. За рік до кожного дерева потрібно підійти та щось зробити руками 10-11 разів. Потрібно вміти навчити людей, насамперед самому навчитися і потім навчити людей. Що потрібно робити, коли потрібно робити. Якщо вже задуманий такий проект, потрібно думати, що реалізація вже експортна буде, то й самі яблука повинні бути ідеальної якості, згідно з вимогами покупців. Комусь потрібне суцільне забарвлення, комусь обов'язково потрібна смужка, комусь потрібен більший розмір, менший розмір. У цьому саду все це можна регулювати. Просто, немовби спеціальною ручкою брати і регулювати. Ми знаємо, що ми в цьому році будемо працювати з певною компанією, і в них є певні вимоги. І саме в цьому саду, саме на цьому сорті регулюємо, починаючи з ранньої весни, коли робиться проріджування. Якщо потрібні яблука більш великого розміру, ми робимо проріджування, ми зменшуємо врожайність за рахунок того, щоб збільшити розмір та поліпшити якість яблука. Кому-то
Комусь, іншим покупцям, потрібні дрібніші яблука, але щоб вони були забарвлені, добре забарвлені. Для цього потрібно влітку робити літню обрізку. Це дуже важкий та ретельний процес. І потрібно розуміти, що ти робиш і для чого робиш, і як на будь-які твої дії відреагує дерево через рік, через два, через три. Тому що все, що робиться для дерева, починаючи з поливання, добрив, захисту та обрізки, дерево завжди на це зреагує та відгукнеться. Зараз вже досить досвіду, і зараз вже можна зрозуміти, якщо я щось роблю, я знаю, які будуть наслідки через рік, через два, як поведе себе дерево, як це відобразиться на врожайності, на якості. Потрібно лише йти вперед і не зупинятися, і тоді буде результат. Історія Ігоря переконує, якщо по-справжньому любити свою справу, то наполегливою працею можна досягнути світового успіху. Дякуємо за ваші перегляди. Пишіть нам в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наступних випусках. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!